Яскрава, стильна та ніби зовсім інша зовні. В Харкові презентували новий хетч Nissan Micra. Стриманий дизайн, 10 кольорів та беззаперечна якість японського автовиробника. Подивитись на нову Micra прийшло чимало людей. Одразу з'явився і перший покупець. Раніше вона була така більш дитяча, тобто для молоді. А зараз вона для будь-якого віку. Вот она более классическая стала, и мне нравится. Невеличкий двигун 1,2 літри, має 80 кінських сил. Витрати пального за містом 5 літрів, по місту 6,5, перераховують переваги ділери. Клієнти ж після тест-драйву з захопленням додають ще й зручність у керуванні, великий багажник. На задньому сидінні, кажуть, тепер легко може вміститися 3 пасажири, та й розвертається авто буквально на місці. Абсолютно легко, машина дуже маневрена, особливо учитывая городские, да, город, центр города, пробки, розвернутися проблем абсолютно не було ніяких. Світу представили модель ще у 2010-му. В Україні ж чекали на появу нової Micra 3 роки, кажуть ділери. Стартує ціна зі 105 тисяч гривень. Це механічна коробка передач, підігрів сидінь, АБС, центральний замок, 2 подушки безпеки, дзеркала, що складаються. Автомат можна придбати за 120 тисяч гривень. Стоїмость автомобіля Nissan Motors Україна спеціально нівелював для ринку України, так як уже мы знали о том, что будут повышаться пошлины, поэтому цены о цене договаривались изначально для Украины чуть заниженная, чтобы она была приемлема для наших потребителей. Комфортний салон та гідний інтер'єр. Ділери наполягають, в новій Nissan Micra є все, що потрібно сучасній жінці. Тетяна Доцяк, Володимир Борог, агентство телевидения новости.